Українцям доведеться платити за землю. У кого пай, тому податки. І я вже бачу, ці всі очі людей стривожені. А особливо у вас, дорогі пенсіонери. Розумію, люди, які все життя попрацювали, які землю ту знають не з паперів, а з мозолів на руках. І от сидить собі людина і слухає це все і думає, та невже ж знову з нас? Та хіба ж вам мало? Я вас прекрасно розумію. І все розумію, і вашу втому від цього всього, і образу. Але давайте без паніки, давайте по-людськи спокійно і чесно розберемося зараз, де тут правда. Тому я одразу вас хочу й заспокоїти. Якщо у вас є земельний пай, і ви здаєте його в оренду, це ще зовсім не означає, що завтра ви повинні бігти в податкову і платити якісь нові податки. Не все так страшно, як кричать з екранів зараз. Тут усе залежить від одного дуже простого моменту, хто саме орендує вашу землю. І от тут увага, бо це ключове. У більшості випадків пай орендує агрофірма або підприємець, ФОП. І от якщо у вас саме так, то ви можете видихнути, бо за законом саме орендар, тобто агрофірма чи ФОП, є податковим агентом, не ви. Вони самі зобов'язані утримувати податки ще до того, як заплатять вам орендні гроші. Простими словами, ви отримуєте вже чисту суму або бачите з розрахунку, що частина пішла на податки, і все. Ніяких декларацій, ніяких черг, ніяких походів у податкову. Не переживайте. Ваше завдання просто подивитися в договір і для власного спокою попросити підтвердження, що податки сплачені і все. Але ж біда в тому, що про це людям ніхто нормально так і не пояснює. От вам живий приклад. Пані Марія, 67 років, здає пай агрофірмі уже років 10. І тут сусідка на лавочці каже: «Марія, чула, тепер за пай треба платити». І все. Ніч без сну, серце калатає, тиск уже підскочив. А потім виявляється, що як фірма платила податки раніше, так і платить далі. І для пані Марії взагалі нічого не змінилося. Оце вам і готуйте гроші. Отак людей і доводять, просто словами. А тепер інша ситуація. І тут я попрошу особливо уважно послухати. Якщо ваш пай орендує не агрофірма і не ФОП, а звичайна фізична особа, проста людина, як кажуть, свій знайомий, сусід або родич, от тоді держава вважає, що податкового агента нема, а значить відповідальність лягає на власника паю, тобто на вас. І тут дуже важливо зрозуміти одну річ, щоб не було плутанини і зайвого страху. Дивіться, податок платиться не за те, що у вас є земля, а тільки з того доходу, який ви реально отримуєте від оренди. Не отримали грошей – немає податку. Отримали – тоді вже інша розмова. Хоча, на мою думку, за що тут брати податок? Але це таке. Мені особисто, знаєте, це все не подобається, я скажу вам чесно. Бо як так? Люди літні, люди не юристи, не бухгалтери, але правила такі, і якщо їх не знати, можна потрапити у велику халепу. Ось вам ще один приклад життя, можливо, комусь пригодиться. Петро, 82 роки, здав пай знайомому просто так, знаєте, на віру, по-людськи. Гроші брав готівкою, радів, думав, що все нормально. А через якийсь час лист з податкової, штрафи, пеня, нерви, і він питає: «А чого ж мені ніхто про це не сказав?» А от саме тому я зараз це кажу вам, щоб ви собі і знали, мої дорогі друзі, скільки ж тоді платити. А тепер запам'ятайте цифру. Всього виходить 23% від орендного доходу. Це 18% податку на доходи і 5% військового збору. От отримали, наприклад, 10 тисяч гривень. Відклали 2300 і живете спокійно. І ще один момент, про який часто забувають. Податки рахуються не з будь-якої суми, яку ви напишете в договорі. Є мінімальна сума оренди, і якщо в договорі написали копійки, податкова все одно порахує по мінімуму. Тут уже не вийде перехитрити систему, як кажуть. Ну і не потрібно цього робити, друзі. От ще одна історія, і будемо закінчувати, можливо, також пригодиться. Пані Ганна, хотіли зекономити, записали в договорі менше, а в результаті податок нарахували більше, ніж вона очікувала. І знову стрес, образа, сльози. Тому краще одразу знати правила, друзі, ніж потім платити за незнання. Декларація подається до 1 травня, запам'ятайте, наступного року, а податок сплачується до 1 серпня.
Нічого надскладного, якщо знати заздалегідь. Я знаю, що вам важко, я знаю, що ви втомилися від цих всіх змінів, законів і нових правил. Ви не для цього працювали все життя, розумію, але, дорогі мої, ми тримаємося, ми надіємося, ми не здаємося, і ми підтримуємо один одного і не даємо себе обдурити, тому що знання – це наш захист. Сьогодні просто дістаньте договір, подивіться, хто орендар, якщо компанія або ФОП, спіть спокійно. Якщо фізична особа, відкладайте 23% і не бійтеся. Все можна пережити, коли знаєш, що робити. Дякую вам, що додивилися до кінця. Ми тут з вами як одна велика родина. Напишіть у коментарях, чи маєте ви пай і хто у вас орендар. Підписуйтеся на канал, бо тут ми говоримо просто по-людськи і для вас, друзі. Бережіть себе, здоров'я ваше і своїх близьких також бережіть. Зараз не помішає один одного підтримувати. На все добре, почуємося.